На раді богів Афіна перед Зевсом просить заступництва за Одісея. Він у полоні, закоханої в нього німфи Каліпсо. Бували герой багато виніс випробувань, тому Афіна співчувала йому. Зевс погодився із думкою мудрої богині. Німфі наказано відпустити Одісея, а його синові Телемаху Афіна вирішила навіяти бажання розшукати батька і зачинити дім від женихів матері Пенелопи. Руном овечем, укритий всю ніч, Телемах на постелі лежачі, думав про путь, в яку закликала Афіна. Телемах пливе на кораблі в пілос до Нестора, потім у Спарту до Менелая. Нестор розповів, як пливли герої з Троє, як загинув Агамемнон. Менелай розповів, що чув про полон Одіссея на острові Німфи Каліпсо. Телемах зрадів. Тим часом женихи Пенелопи задумали вбити телемаха, і на кораблі вирушили за ним. Одіссея за наказом Зевса, відпускає Каліпсо. Він робить плід та вирушає в море. Сімнадцять днів пливе мужній цар Ітакі, на вісімнадцятий наслав на нього Посейдон бурю. Одіссея викидає на незнайомий берег, і він засинає. Це була земля царя фраків, Алкіноя. Одісей, не називаючи себе, розповідає про своє лихо, Алкіной радо приймає гостя. Під час бенкету співець Демодок співає про Троянську війну. Одісей, розчулений, зізнається Я, Одісей, син Лаерта, цар Ітакі, маленькою кам'янистою, але дорогою серцю. Далі він розповідає про дев'ять своїх пригод. Перша пригода у лотофагів, які пригостили Одіссея із супутниками лотосом, викликаючим забуття. Одіссей його не спробував і примусово зігнав супутників на корабель. Друга пригода у циклопів, велетнів із одним оком. Одіссей із дванадцятьма супутниками прийшов до печери циклопа Паліфема. Той, повернувшись додому, побачив чужинців і завалив великим каменем вхід до печери. І тоді поліфем двох як щенят, ухопив і силою ними об землю ударив, аж мозок їх бризнув і скрізь по землі розділявся. Одісей запропонував велетню випити міцного вина, за що той обіцяв великодушно з'їсти його останнім. Коли циклоп заснув, одісей встромив йому в око, розпечений кий. Мореплавці прив'язали себе між баранами, випускаючи отару, сліпий поліфем не нащупав людей. Так урятувалися мужні герої та ще отару циклопа забрали на корабель. Але поліфем звернувся до свого батька Пойсидона, щоб той помстився. Третя пригода на острові Бога вітрів Еола той дав Одісею мішок із вітрами, а супутники через необережність їх випустили. Четверта пригода у Лестригонів велетнів людожерів вони кидали великі скелі в кораблі Одіссея, із 12-ти цілів тільки один. П'ята пригода у чарівниці Кіркеї. Вона пригостила супутників Одіссея чарівним зіллям і перетворила їх на свиней. Тільки Еврілох врятувався і повідомив це Одіссею. Гермес передав герою чарівний корінь, який захистить від закляття кіркея. Зляко вона тебе зразу ж на ложе до себе запросить ти ж і не думай, ложа богині зрікатись. Звільнила б тільки супутників. Вам і тебе, щоб гостина приймала. Чари Кіркеї були безсилі для Одіссея. Вона відпустила його та супутників, повернувши їм людську подобу. Шоста пригода відвідування царства мертвих, щоб знайти Тіресія великого пророка. Той повідомив, що потерпає Одіссей через Посидона, але він повернеться до ітаки і буде мирно та довго царювати. Сьома пригода сирени, хижі птахи жінки, які вабили своїм співом мореплавців, прирікаючи на смерть. Хитрий Одіссей залив супутникам воском вуха, а себе наказав прив'язати. Цілими проїхали вони небезпечне місце, а Одісей ще почув чудовий спів. Восьма пригода. Чудовиська сіла та Харибда. Сіла схопила шістьох товаришів та з'їла биків. За це Зевс її покарав, бурою розбила кораблі. Тільки один вижив Одисей і на дерев'яному уламку доплив до берегів німфи Каліпсо. Цар Алкіной, вислухавши героя, дарує йому корабель. Одісей потрапляє на берег Ітаки. Афіна перетворює його на старого жебрака. У цій подобі Одісей оселяється у свинопаса Евмея. До свинопаса приходить Телемах, йому відкривається Одісей, обидва обіймаються та плачуть. Одіссей у подобі жебрака Телемах і Евмей приходять у дім Одісея, де багато наречених пенелопи. Пес і служниця пізнали господаря. Наступного дня Пенелопа дає завдання женихам треба із лука Одіссея влучити через 12 кілець. Переможець стане її чоловіком. Одіссей перемагає та іншими стрілами вбиває всіх женихів. У цей час Афіна насилає сон на пенелопу. Прокинувшись, вона не вірить, що цей же брак Одіссей. Для перевірки Пенелопа пропонує служниці винести ліжко для Одіссея. Той каже, що це неможливо, він сам зробив це ліжко на пні маслинового дерева. Пенелопа одразу пізнала свого чоловіка. Рідні загиблих женихів збираються проти Одіссея, але Афіна припиняє битву. Жертвою і клятвою скріпила союз між царем і народом світла донька хмаровладця, богиня Афіна Палада. Поема «Одіссея» – чудовий зразок народного епосу давньої Греції, присвячений опису пригод та повернення до рідної ітаки легендарного героя Одіссея. На першому плані епічної поеми виступає казково-пригодницький колорит. Автор зображує пізній етап життя давньогрецького суспільства, ніж в Іліаді. Розповідь детальна, об'єктивна, містить багато порівнянь фольклорних і міфологічних елементів. Перед нами постають монументальні образи давньогрецьких героїв, відтворюється елінська атмосфера та світогляд давніх греків.